Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Сьогодні до кінця доби на Тернопільщині сніжитиме. Температура повітря становитиме 3-5 градусів морозу, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Начальник відділу благоустрою міського управління житлово-комунального господарства Оксана Лобур повідомила, у період інтенсивних опадів комунальники працюють цілодобово. Цієї ночі очищали дороги і тротуари міста 16 одиниць техніки. В основному виконували роботи з очищення проїзної частини магістральних вулиць, для того, щоб на ранок можна було громадському транспорту безперешкодно працювати. Очищувались тротуари і так само протижилетними засобами посипалися і дороги, і тротуари. Тому на ранок ситуація була не така складна, але однак снігові опади продовжуються і тому трошечки складно зараз виконувати роботи, але періодично працює техніка на тротуарах і виконується далі, продовжуються роботи з посипання. Ну і зараз ми виконуємо роботи з вивезення снігу. Це об'їзна дорога міста Тернополя з мікрорайону Дружба на масив Східний. Наші кореспонденти були там о 14:30. Водій вантажівки Олег Плескач припаркував транспортний засіб на узбіччі. Виїхати, погана дорога, не розчищена, бачите, каша не посипана, машини їдуть, поліція їде, ніхто не звертає уваги ніякої. Стоїш собі, а ви бачите, а ви знімайте, вон поїхали. Стоїш собі, нікому не мішаєш, правда, та й стій. Чіпив, ви бачите, ланцюги є, ланцюги не допомагають. О 13:30 у Збараському замку розпочалось закрите засідання Ради церков, повідомив начальник обласного управління з питань внутрішньої політики, релігії і національностей Ігор Кульчицький. За його словами, 50 учасників виїзного засідання Ради церков обговорюють питання державно-церковних відносин, міжконфесійного спілкування, роль релігійних організацій у суспільному житті за участі керівників церков і релігійних організацій. Планове засідання, яке з ініціативи духовенства і головуючого зараз на Всеукраїнській Раді Церков, було прийнято таке рішення, щоб провести її в Тернопільській області. Це перше таке засідання за всю історію Всеукраїнської Ради Церков, діяльності її з 96-го року. Також було прийнято таке спільне рішення про те, щоб провести спільне засідання Всеукраїнської Ради Церков і нашої обласної, щоб була можливість обмінятися думками щодо важливих питань державно-церковних відносин, міжконфесійних відносин. Представлені практично всі релігійні конфесії, які діють на території України, релігійні об'єднання. Перша половина засідання буде в закритому режимі, щоб могли відпрацювати порядок денний і провести голосування, а далі буде відкритий режим. Сьогодні звільнились 5 листонож Почаївського відділення «Укрпошти», що у Кременецькому районі. Про це повідомила одна з листонож Ольга Кобилянська. Розповіла, причина звільнення у тому, що листоношам скоротили робочий тиждень із 4 днів до 3. Сьогодні я звільнилася, тому що на уступки нам не пішли. Той день нас все-таки забрали і не вернули. І через те я звільнилася, тому що треба ходити і в вихідні, бо не встигаю за той день. І так. Четверо листонож ще не прийняли рішення, чи працюватимуть далі. Один із них, Олександр Музика, пояснив, якщо звільниться, втратить субсидії. Зазначу, 3 грудня усі листоноші Почаївського відділення написали заяви на звільнення. 10 грудня з поштарями спілкувалась наша кореспондентка Соломія Струс. Це відділення «Укрпошти» у місті Почаїв. Тут працює 9 листонож. Вони обслуговують майже 3000 дворів. Зараз сортують кореспонденцію і чекають на листи. Ольга Кобилянська працює листоношою 6 років. Пояснює, чому написала заяву на звільнення. Раніше ми працювали 4-денний робочий тиждень. В когось 8, в мене 8 годин, дівчат є по 7 годин, по 6 годин. Ну, то значить вже, що в нас по-любому мінімальної зарплати не буде, тому що немає виходу днів і немає годинів. Тепер нам забрали, скоротили, трьохразово зробили доставку.
Тобто забрали ще один робочий день в тиждень, 4 в місяць. І зарплата тепер в нас ще зменшиться. І от ми просто не хочемо за ту зарплату працювати. У мене є 18,5 кілометрів протяжність дільниці. Ну, я взяла 18 годин. В другій годині я вийшла з пошти звідси, значить, в мене лишилось ще 5 годин робочого часу. І от, щоб я встигла обійти все, весь участок, мені треба за 16 хвилин проходити кілометр, 10 дворів розложити газети і виплатити 2 виплати. При тому, що ще й слизько в п'ятницю було. Ну, просто то реально, я не знаю, чи то реально. Листоноша Тетяна Марищук розповідає, за 3 дні виконати роботу не встигає. На вихідні теж працює. Мені сказали, що я працюю 6 годин, в мене має бути. Я працюю ненормово. Я працюю вихідні, я працюю, поки не рознесу пенсію, бо я не можу додому забирати чужих грошей. Я працюю в... Я живу, вірніше, в селі Лосятин. Мені треба кожен день добиратися. Нам сказали, прийшли, сказали, щоб більша зарплата була, нам треба більше заробити, бо пошта має на себе сама заробляти. Це, відповідно, треба носити більше товару, а руки не витримують. Жінки показують одяг і взуття, які їм видали для роботи. Не слизькі, вони... Нога потіє, нога париться. Дуже потіє, бо тут всередині все... Та пірка, лука. А то і грибок, і все буде, і всі комплекски. Ноги холодно, приходиш додому, скидаєш носки мокрі. Такі куртки можна ходити. 20 разів морозу вдягни куртку, ні підкладки, нічого. Щоб порівняти ситуацію, наші кореспонденти відвідали поштове відділення у селі Козлів Козівського району. Воно обслуговує майже 1500 дворів. Ми зараз у селі Козлів Козівського району. Це відділення Укрпошти обслуговує 3 села. Тут працюють 3 листоноші. У цьому відділенні листоношам скоротили робочий тиждень до 3 днів, розповіла листоноша Світлана Борщовська, яка не дозволила показувати свого обличчя. Хожу 470 дворів за зарплату 1900. Не встигаю за ці робочі дні. Йду на другий день своє вихідне, йду доношувати і листи, і газети, йду доношувати на другий день. Не встигаю. 5 днів. На тиждень повинно бути 5 днів робочих, що ми взяли, пішли і роздали. На другий день прийшли, знов взяли і пішли і роздали. А ні, нас так день вихідне, день робимо, а потім нас грузять. Лікарняного не можна взяти, бо немає ні годин, ні йти навіть заміни. За таку маленьку зарплату навіть ніхто не хоче йти носити. А відпустки не дають, теж нема кого, заміни нема. Директор Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин пояснила, чому листоношам скоротили робочий тиждень. З 1 грудня ми переглянули режим роботи листонош Почаївського відділення. Листоношам ми запропонували один додатковий вихідний день, в зв'язку з тим, що навантаження, яке є на даний момент, недостатнє для 9 людей. Тому ми їм запропонували всім один додатковий вихідний день. Я вчора спілкувалася, я вчора відвідувала Почаївське відділення, безпосередньо спілкувалася з листоношами, тому, не дивлячись на той факт, що в Тернопільській дирекції, в відділі кадрів, не поступила жодна заява на звільнення, але в мене є інформація, що люди можуть написати заяву на звільнення, і десь в відділенні є заяви про те, що ці запропоновані нами зміни їм не підходять. От вчора я приїхала разом з машиною, яка привезла пошту на відділення. В відділення ми привезли 12 листів і 500 примірників газет. Так як один лист коштує 12 гривень, це недостатнє навантаження для 9 листонош. Ми детально обговорювали, яким чином вплинути на те, щоб додатковий вихідний день, який ми запропонував, не вплинув на зменшення оплати праці. Тому що якщо зменшується навантаження, зменшується і оплата праці. Соломія Струс, Юрій Багрій, Оксана Галіяш. Новини. Директор Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин, яка у п'ятницю 14 грудня повідомила, що 17 грудня прокоментує ситуацію зі звільненням листонош, сьогодні не відповідає на дзвінки. Як повідомила її секретарка, відмовилась називати своє ім'я. Любов Гринчишин зможе дати коментар завтра. І на цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин менш ніж за 2 години о 19:00. Дочекайтеся. We'll be right back.